Похабний мир за один день від Трампа. Дональд Трамп здобув переконливу перемогу на президентських виборах. Та результати ще офіційно не оголошені. Колегія виборників ще не оголосила свій результат, але в принципі все і так же ясно. Тепер настає час виконувати обіцянки. Росія і Україна чудово пам'ятають, як далеко не один раз він говорив усю тисячу днів цієї страшної війни, що припинить її за один день. Як? Просто відмовить в Україні в допомозі, яка становить приблизно 60% від усієї допомоги союзників цій країні, що зазнала нападу Росії? Зрозуміло, що і з американської допомоги в нинішніх обсягах Україна не може перемогти. На жаль. Ми програємо, але повільно, відступаючи крок за кроком. Нам потрібна допомога вдвічі, втричі більша для розвалу російської економіки і, відповідно, для перемоги. Але такий обсяг допомоги не дала б і Камала Гарріс. Трамп не дасть його ніколи. Без Сполучених Штатів підтримка України іншими країнами стає безглуздою, і вони найімовірніше теж згорнуть її, можливо, не так різко. Усі союзники України чекають миру. Перемоги України серед серйозних політиків уже не чекає ніхто, просто соромляться говорити про це публічно. Миру чекає і народ України, і народ Росії. Перемоги, цілі якої озвучив Путін 24 лютого 2022 року, в Росії вже не чекає жодна людина, навіть сам Путін, напевно. Аби завершити війну, не втративши обличчя, ось мета Кремля зараз, коли витрати на війну, які не поповнюються, перевищили 200 мільярдів доларів. Для порівняння, у війні в Афганістані 79-89 років 36 мільярдів доларів. І півмільйона вбитих і понівечених російських людей. Вже більше, ніж півмільйона. Цифра доходить там вже до... перейшла за 700 тисяч. В Афганістані 14500 плюс інваліди першої групи, 1500. Це офіційні дані. У Кремля немає сил на продовження війни. І в Україні немає на це сил. Навіть за умови збільшення допомоги. Просто немає армії ні там, ні там. Вона вибита. Ні, армія є, але вона вибита. Тож мир потрібен обом країнам. Питання у тому, чи зможе Трамп примусити Путіна піти на компроміс у переговорах з Україною? Чи він, припинивши допомогу, просто усунеться від конфлікту? Найімовірніше, згадуючи ганебне, за його словами, залишення Байденом Афганістану 2021 року, він не захоче подібною самою ганьбою відзначити свій вступ до влади 2025 року. Чи є у Трампа можливість диктувати Путіну умови угоди? Думаю, що є. Особливо, якщо розглянути угоду у ширшому контексті. Трамп обидва терміни оголошував Китай головною небезпекою для Америки та обіцяв йому неабияку торгівельну війну. У цій війні він, очевидно, захоче мати Росію не союзником Китаю, а своїм союзником. Тому, примусивши Росію до стриманості в претензіях до України, він в обмін пообіцяє їй кращі стосунки з Америкою і ринки Європи для російського газу та нафти. Цьому, до речі, в Європі будуть дуже раді. Якщо ж Путіну буде дозволено взяти в Україні все, що він забажає, то це надто посилить Росію і з молодшого союзника може перетворити на незалежного гравця, який добру річ укладає союз з Європою, де посилюється своя права тенденція, поєднана з антиамериканізмом. Швидше за все, Трамп захоче мати залежну від нього і непереможену Росію. І це дає деякі шанси на майбутнє для України. Нехай без низки областей, але все ж таки в Європі та зі збереженням власної ідентичності. Фінляндський варіант. Якби перемогла Камала Гарріс, попереду була б багаторічна війна на виснаження з перспективою обвалення путінського режиму в Росії. Але переміг Трамп. І попереду перспектива миру. Нехай паскудного. І такого, що руйнує європейську систему безпеки. Але припиняє кровопролиття. І перспектива відривання Росії від Китаю, Ірану та Північної Кореї та переорієнтація її на Сполучені Штати. А ось чи буде цей новий світовий порядок стабільним,
Чи він порине у Третю світову, це залежить від мистецтва, дипломатів і розуму народів. Поки що ні ті, ні інші не показали своїх високих здібностей. У цьому місці мені здається дуже доречним нагадати всім вам, щоб ви проявили своє мистецтво, поставивши вподобайку і підписавшись на наш канал. Саме час це зробити прямо зараз.